кожного дня, ну, відступ води просто колосальний. Моє дитинство пройшло на березі річки, яка зараз, ну, просто втікає. Дуже переживаємо з приводу того, що ми завтра можемо залишитися без питної води. Ми ніяк не розраховували. Це масштабна така трагедія для нас. Спостерігаємо за стрімким падінням води в Каховському водосховищі. Робимо заміри, доповідаємо про це області. Особлива проблема виникає в тих людей, які, ну, використовують як питну воду, коли впаде рівень води ще нижче, то взагалі не буде де взяти води. Не те, що для полива, навіть для пиття. Людям важко, морально дуже важко дивитися, тому що більшість людей тут родилась, виросла. Зараз основні потреби населення, ми розуміємо, що це буде вода. Також це гігієна. Продуктами харчування ми забезпечені. Дякуючи вашому фонду, ми забезпечені усією громадою паливними брикетами. Сьогодні ми зробили першу доставку води. Також ми плануємо на регулярній основі кожен тиждень доставляти сюди воду. І також треба розуміти, що ми зараз знаходимося в сільській місцевості. Більшість людей, які зараз тут живуть, не мають роботи, вони виживають за рахунок сільського господарства. Якщо не буде технічної води, якщо не буде можливості поливати свої городи, це означає, що люди опиняться на межі виживання з точки зору продуктової безпеки. Ми дуже вдячні вам за те, що нас виручаєте.